Кошти є. Обирачий орган при ОДА. Власне, він буде вирішувати ці всі питання. Ми відтягуємо процеси формування і будь-які інші наступні процеси, ті, які хвилюють всю область, ті болючі, навіть які були озвучені по шпиталю, не маючи дорадчий орган. Саме через дорадчий орган ми маємо впливати і доносити всі наші складні запитання. Дякую.